Хмельничанці Галині Гурницькій в лютому виповнився 101 рік. З них 20 років жінка отримує інсулін. Самостійно відвідує ендокринолога, який виписує рецепт, ходить за препаратом в аптеку та вводить його шприцом. Розповідає, за цей час виробила для себе режим прийому. О 6-й вечора і о 8-й ранку. Галина Степанівна все життя пропрацювала фельдшеркою. До пенсії, говорить, не хворіла. Розповідає, діабет в неї виявили після перенесеної операції з видалення пухлини. Зараз, каже, намагається вживати здорову їжу. Я люблю все легке. М'яса я, можна сказати, майже не їм. Це я іноді, щоб білок організм взяв, то трохи м'яса. На вечір склянку молока з хлібом. Жінка каже, в її родині всі були довгожителями, тому століття життя отримала у спадок. Второй раз. По-друге, треба себе контролювати. Я маю знати, що я можу, що не можу, а що взагалі не можна. Галина Гурницька – пацієнтка лікарки-ендокринологині Галини Буздиган. Лікарка говорить, в неї на обліку перебуває 700 інсулінозалежних. Загалом по Хмельницькому – 2400. Як і раніше, пацієнт, аби отримати інсулін, має прийти на прийом до сімейного лікаря чи ендокринолога або проконсультуватися телефоном. Рецепт на інсулін приходить у вигляді смски, звичайної смски на телефон. І пацієнт з цією смс-кою може підійти в будь-яку аптеку цього міста. Раніше у нас була незначна доплата. Пацієнти, які отримували аналогові інсуліни, які не мали компенсований глікований гемоглобін, такі пацієнти отримували інсулін з незначною 10-15% доплати. Лікарка говорить, пацієнти з потребою інсуліну занесені в електронну систему, тому зараз, аби отримати препарат, до ендокринолога можуть звернутися навіть вимушені переселенці. Ми заходимо у реєстр, і ми бачимо, що цей пацієнт дійсно стояв на обліку, дійсно отримував інсулін. Ми відразу бачимо, до якого часу він забезпечений інсуліном. За її словами, вимушені переселенці можуть знайти лікаря через волонтерів. Наразі всі аптеки в області забезпечені інсуліном в достатній кількості, розповів телефоном начальник Державної служби з лікарських засобів області Ігор Мілінчук. Логістика працює. Якщо бувають десь якісь поодинокі випадки, що в когось десь нема, ми перекидаємо з одного району на інший. Але так, ситуація повністю контролюємо. За його словами, аптеки і до сьогодні володіли інформацією про попит на інсулін в своїй місцевості. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.